Час новин файного ранку, тож починаємо. 416 разів працівники швидкої виїжджали на виклики по області. По місту медики викликали 156 разів. За словами старшого лікаря зміни швидкої допомоги Марії Вовчук, в основному виїжджали на допомогу людям, які скаржилися на судоми, болі в серці та високу температуру. Загалом, як повідомила Марія Вовчук, за ніч по місту госпіталізували 10 осіб, за добу 22. І вчора близько 20:30 у Тернополі на вулиці Пушкіна 1 вибухнув газ. Трапилося це на 8-му поверсі багатоповерхівки. Вибуховою хвилею вибило всі вікна у квартирі. За словами речниці пожежно-рятувальної служби області Ірини Крупи, внаслідок вибуху постраждали троє осіб, які на той момент були у помешканні. Чоловіка та дитину госпіталізували з опіками 2-3 ступеня. Жінку також доправили у медзаклад у стані шоку. На місці працювали рятувальники, патрульна поліція та аварійна служба газу. Понад півсотні представників громадських організацій, вояків, ветеранів та волонтерів АТО подали звернення до обласної ради відновити в області їх пільговий проїзд. Зазначу, постановою Кабінету міністрів від 14 березня цього року такі пільги для ветеранів АТО обмежені. Натомість щомісячна сума компенсації за їхній проїзд у нашій області – близько 100 гривень. Одразу після того, як стало нам відомо, що прийняли цю постанову, у нас було подані звернення на президента України, кабінет міністрів України, паралельно зразу на голову обласної державної адміністрації і голову обласної ради. От. Суть нашого звернення в тому, щоб, по-перше, відмінити цю постанову. Суть цієї постанови – це з 1 червня цього року на території всієї України відмінити всі пільги по перевезенню безкоштовному, незалежно від відстані і місця проживання всіх пільгових категорій, не тільки учасників бойових дій чи учасників АТО, а всіх. От. І, власне, запропоновано державою на території нашої області компенсація одному учаснику АТО 100 гривень в місяць. От. Після чого були наші звернення направлені на одну комісію депутатську, вони переглянули, переправили на другу. І, власне, на останній комісії було прийнято рішення одноголосно прийняти наше звернення і звернутися до депутатів обласної ради, щоб, по-перше, звернутися до президента України, Кабінету міністрів про відміну цієї постанови, по-друге, прийняти на місцевому рівні, тут, в області, щоб ігнорувати цю постанову, як піти шляхом вже 8 областей, от остання область Львівська прийняла таке рішення, от, оскільки ця постанова є суто рекомендаційного характеру. На сесії депутати одноголосно прийняли рішення взяти звернення про відновлення пільг на безкоштовний проїзд ветеранів АТО за основу та створити робочу групу, яка опрацює питання фінансування з місцевого бюджету. Єдиний завод в Україні, який виробляє рідкий хлор для дезінфекції води, припинив роботу ще 15 червня. Чи загрожує Тернопільщині і обласному центру відключення води через цю ситуацію, з'ясовували наші кореспонденти. Це водопровідна насосна станція Тернополя, на якій знезаражують воду. Фахівець Тернопільводоканалу Любов Зубчук каже, хлору вистачить щонайменше на 2 місяці. У нас ми так 0,3 і даємо. У нас артезіанська вода, вода в бак відношенні дуже гарна і, в принципі, потреби великої дози хлору в нас немає. Заступник начальника управління житлово-комунального господарства області Софія Близнюк каже, у водоканалах райцентрів хлору достатньо. Паніки ніякої не повинно бути. Наша область є область, яка воду бере всю з підземних джерел, тобто свердловин. На сьогоднішній день ми маємо 33 водоканали в області, які мають 286 свердловин. В нас всюди йде артезіанська вода. Ситуація з хлором така, що її використовують більше області, які беруть поверхневу воду. Для того там відповідно більше мікроорганізмів, бактерій, там органіка. І потрібна велика кількість хлору для того, щоб це почистити, особливо у літній період. По всіх наших водоканалах, які меншої потужності, хлор в декого є навіть на рік часу. Ситуація контрольована, ситуація абсолютно не полягає ніякій паніці. Так що вода в нас хлорується. Тарас Бурак, Андрій Бодак, новини.
І до новин спорту. 19 липня відбудеться турнір з міні-футболу на універсальному спортивному майданчику по вулиці 15 квітня, 35. Початок о 16-й годині. До участі запрошують любителів футболу віком 14-16 років, організатор – Тернопільський міський центр фізичного здоров'я населення. Тут пропонують організацію турнірів серед дворових команд усіх бажаючих підлітків будь-якого мікрорайону Тернополя. На цьому у мене все. Юро. Дякую, Марія, за цей інформаційний блок. До зустрічі тобі вже кажу завтра вранці. Знову ж таки з тобою зустрінемось, тому бажаю тобі продуктивного дня і вчасних новин, що найголовніше. Спасибі, гарного завершення ефіру. Спасибі.